посівний матеріал. Тобто для виробників України і зарубіжжя ближче. Соняшник, картопля різні сорти, цукровий буряк, кукуруза. Передам слово Арсенію Петровичу. Які ваші прогнози з приводу кроків, які нам необхідно здійснити при реформі податкової системи, але які могли би посилити базу місцевих бюджетів? Третій напрям реформи комунітарів, яка дала дорожню карту, ми працюємо, щоб встигнути